Музика гучніша і ти веселіше. Таке поєднання стало популярним з появою різноманітних плеєрів та сучасних мобільних телефонів. Але часто любителі музики, вдягаючи навушники, забувають найголовніше. Окрім гучних звуків улюбленої композиції, вони більше нічого не чують. Особливо йдучи через пішохідний переход, переходять, він не десь ні вліво, ні вправо, він собі йде і весь він в музиці. Не чують вони, не бачать, сконденсовані на своїх навушниках, на музиці, і все. Ну просто виходять і чисто по прямій собі йдуть, куди їм треба. І все. А відтак, любителі послухати музику в навушниках ризикують не тільки власним життям, але й життям інших, створюючи аварійні ситуації. Це така сама аварійність, як водій, поговорячи за рулем по телефону. То саме. Не звертають увагу на дорогу таке, не замічають просто. Водії кажуть, таких пішоходів слід карати. Найкращий спосіб, за їх міркуваннями, це штраф. Там мінімальні якісь штрафи накладати на них. Так, як на нас накладають штрафи, що ми не пропускаємо пішоходів, так на них накладувати. Та поки закон неуважних пішоходів не карає. Працівники Державтоінспекції кажуть, слухати музику в навушниках під час переходу вулиці або ж говорити по мобільному телефону порушенням не вважається. Стаття «Порушення правил пішоходами» – це якщо пішохід неправильно переходить проїзну частину дороги, тобто поза межами пішохідного переходу. А саме стосовно навушників або розмови по мобільному телефону, в законодавстві цього не передбачено. А відтак вина в ймовірній аварійній ситуації може лягти на плечі водія. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, місцевий час.